30 жителів Семенівки готують колективне звернення до правоохоронців через те, що сільгосптовариство переорало їхнє пасовище без дозволів. У 5 новостворених громадах Чернігівщини провели вибори. Хто перемагає? У Чернігові склали 16 протоколів за торгівлю ялинками у невстановлених місцях. На що потрібно звернути увагу при купівлі новорічного дерева? Час новин на телеканалі UI Чернігів. У студії працює Дар'я Янушкевич. Вітаю вас. Готують колективне звернення до правоохоронців 30 жителів Семенівки. Сільгосптовариство ОБФ «Агротрейд» переорало місцеве пасовище без дозволів частини пайовиків та договорів оренди, каже власниця паю Галина Прохоренко-Полторацька. З Семенівки наші кореспонденти. Луг біля райцентру Семенівка. На цих землях вздовж річки Ревна були сіножаті та пасовиська. В кінці листопада луг переорали, розповідає Галина Прохоренко-Полторацька. У неї тут батьківський пай – 14 соток сіножаті, яку техніка сільгосптовариства БФ «Агротрейд» теж перетворила на ріллю. Без згоди власника паю і договору оренди, каже жінка. 19 листопада це було десь о 17 годині вечора. Почали запахувати. Вони пахали три ночі, і за три ночі вони запахали. На лузі зібрались понад три десятки жителів Семенівки. І ті, хто має тут паї, і ті, хто не має. Вони бояться, що тепер добрива і пестициди забруднять луг і потраплять у місцеву річку. Я за річку, я за криницю. Я хочу, щоб хоч дітям, онукам щось залишилося. То буде добрять удобрення, це все буде плити в ріку. Буде плить у озера, которые прилегают к этой реке, и будут наши дети кушать рыбу, купаться в этой воде, загорать и пить молоко. Тут находятся, как и раньше были расположены, пасовиська. Використовувались вони як пасовиська. Але при розпаюванні колхозних полів це розпаювали людям. БФ «Агро» уклала договори, але не з усіми. Ось. І по цю марку, що вони уклали паї, вони стали розпахувати і за межами тих паїв, за які вони уклали угоду. У Олександри Хлистун тут 24 сотки, на яких вона випасає свою корову. А Бурія, чому без нашого дозволу узялися пахати нашу землю, яке вони мали право? Хоч би в кого-небудь попитали. Тут і землі от у мене де є, землі навіть міської ради. У мене от, пожалуйста, у Семенівська сусіди із моїм участком. Я не знаю, чого їхні представники сюди не прийшли. Вони повинні теж тут присутствувати і повинні возмущатися. Чи здавала міська рада свою частину лугу в оренду під ріллю? З цим питанням люди пішли до міського голови. Мой СДО там не говорив начальник земельних ресурсів о тому, що от ця земля належить приватним власникам, яка запахана. От, запахана в наш участок. Ну. Їх тут 4 пая. А наша земля рядом з цим запахом. Диві, да. От, ну. Так землепорядник же теж повинен знати був. Ну, значить, наша земля не запахана. Запаханий. Ну як? Я там не... Участок наш один. Якщо запаханий, ми розберемося. Якщо наша земля запахана, міською радою. От участок. Галина Прохоренко-Полторацька зателефонувала представнику товариства з обмеженою відповідальністю БФ «Агротрейд» Олександру Малишу, аби дізнатися, чому луг переорали без дозволу частини пайовиків. У нас общий масив був 33 гектара там, на цьому полі. Там всього полі 46 гектарів. Ми оформили договор оренди на 33 гектари. А можна мені поцікавитися, з ким ви заключали договор оренди? Ну, у нас там много, там паї ж маленькі, ви самі знаєте. Там паї по 0,11-0,14 гектару. А міська рада з вами заключала договори? Ну, зараз я не готов вам сказати, тому що я зараз не в офісі, ні, документи не можу. А ще таке питаннячко, а по екології вам було дозволено запахувати? А при чому тут екологія? Тому що в нас річка тут рядом. Ну, так ми ж к річці, не ми ж річці. Так, а хімію, яку ви будете вносити, вона ж буде стікатися до водойм? Не буде туди вона стікати. Ну, якраз там виходить. Там к річкам, великим річкам, 100 метрів, к маленьким рікам 50 метрів. 50 метрів там нету. І там ми не брали розпаїв. Спеціаліст відділу Держгеокадастру у Семенівському районі Ярослав Кравцов каже, землі сільськогосподарського призначення на лузі досі значаться як сіножаті, не рілля. Пояснює, змінити вид угідь може тільки власник землі або його доручена особа. Для цього треба пройти певну процедуру.
Необхідно звернутися до проєктної організації, вона виготовиться відповідний вид технічної документації. Власник земельної ділянки звертається до нас з відповідною заявою. Ми вносимо зміни до інформацію про видовгідь. В нашому кадастрі нам відповіли, що ця земельна ділянка призначається як сіножаць та посавище. А ви цільове призначення без нашого дозволу як міняли? Ми не міняємо, ще раз вам повторяю. Согласно діючому законодавству України, якщо ми у людей беремо в оренду землі для особистого селянського господарства, то ми маємо право вести там товарно-господарські виробники. Галина Прохоренко-Полторацька каже, люди вирішили писати колективні заяви до правоохоронних органів. Звертатися в прокуратуру, будемо звертатися в Держкадастр, і щоб прийняли міри до фірми, так як вони, поміняли без нашого дозволу сіножаць на ріллю. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Відомі проміжні результати виборів голів об'єднаних територіальних громад на Чернігівщині. Волевиявлення у 5 новостворених громадах, нагадаємо, відбулося вчора. У Талалаївській громаді, що на Ніжинщині, нині лідирує самовисуванець Сергій Гусєв. Нині він секретар Ніжинського міськрайонного суду. За нього віддали голоси 960 виборців. Про це сказала голова Талалаївської виборчої комісії Любов Близнюк. Всього на посаду голови тут претендували 5 кандидатів. На вибори прийшли 44% виборців. Сільський голова Нових Ярилович Володимир Ткаченко лідирує за результатами підрахунку голосів у Добрянській громаді, що на Рібкинщині, сказала голова виборчої комісії Ганна Купрієнко. Всього на посаду голови претендували 4 кандидатів. На виборах проголосували 52% виборців. В Киселівській ОТГ, що в Чернігівському районі, лідирує сільський голова Боромик Володимир Шелупець. Про це Суспільному сказала голова місцевої виборчої комісії Людмила Мацункова. В Понорницькій ОТГ, що на Коробщині, лідирує сільський голова центру громади Петро Василець. За нього віддали голоси 587 людей, сказала голова місцевої виборчої комісії Ніна Маско. За її словами, на вибори прийшли майже 60% виборців. У Сухополов'янській громаді, що на Прилуччині, досі рахують голоси. Кандидатів у голови ОТГ тут 31, в депутати, а їх врать буде 26, всього 118. Як сказав член Сухополов'янської сільської виборчої комісії Станіслав Манджола, результати волевиявлення будуть відомі завтра. Ми не можемо надати, розумієте, ми як і надамо, так тільки результати. Що ж попередні? А якщо буде ще оскарження чи зміниться результат, ви розумієте? Коли вже результати ми оголосимо, комісія проголосує, тоді вже можемо надавати інформацію. Основне вже сьогодні ми зробимо, завтра тільки протокол про результати заповнимо і все. А результати вже в нас будуть. Як сказала Суспільному речниця поліції області Юлія Ковтун, у день виборів до поліції надійшло 5 повідомлень про порушення. Усі з Прилуцького району. Поліція провела перевірку, інформація не підтвердилась. Депутат Чернігівської міськради Андрій Заїка складає повноваження. Таку заяву він подав на розгляд депутатів на сесії міськради, яка відбудеться завтра, 23 грудня. Як пояснив сам Заїка у коментарі Суспільному, мандат складає з особистих причин. Командировка постійна, і не являюсь на засідання. Тому є люди, які по списку далі проявили бажання, совершать депутатскую деятельность. И я уступил им это место. Нагадаємо, торік, в червні, Андрія Заїку виключили з фракції об'єднання «Самопоміч» за дії, які суперечили позиціям політсили. Також партія ініціювала процедуру його відкликання. Тоді Заїка відмовився складати мандат. Помінялися обстоятельства. Тоді було можливо займатися депутатською діяльністю, тепер – ні. Я чаще всього нахожусь в Києві. Нагадаємо, на минулій сесії мандат склав Сергій Римаренко, депутат від фракції об'єднання «Самопоміч». Зробив це також з особистих причин.
7 адміністративних протоколів за торгівлю у невстановлених місцях склали на продавців ялинок та сосен інспектори муніципальної варти у Чернігові. Ялинкові базари вони інспектують близько тижня, каже заступник начальника комунального підприємства Ігор Дєдіков. Такі точки продажу перевіряють і дільничні офіцери. Вони за цей час склали 9 протоколів, говорить речниця Чернігівського відділу поліції Наталія Слабаняк. Як проходять інспекції, бачила Олександра Денисенко. Мікрорайон «Ремзавод» у Чернігові. Тут розташований один із ялинкових базарів міста. Дільничні офіцери поліції перевіряють, чи є у власників документи на продаж ялинок та сосен. Ось квитанції на місце, що ми ось оплатимо тут. Так, ось товаротранспортні, що ми привозили їх. Ось радіологічна, будь ласка. Ірина Карпенко – приватний підприємець. Каже, закупають дерева у Корюківському лісгоспі. Всі ялинки та сосни чіповані. Ми приїжджаємо в господарство, вони там роблять. Ми приїжджаємо, починаємо вибирати, яка нам потрібна. Тут же бухгалтер, тут же лісник, вони роблять чіпи. У них ведеться це все документально. Любий чіп ви зараз піднімете, зайдете на їхній сайт, він повинен бути чітко прописаний. Зразу в комп'ютер заноситься чіп, ялинка, яку я купую, під яким номером. Дільничний офіцер Олександр Грицай говорить, тут усі документи в порядку. Сертифікат на вміст радіоактивних речовин, товарно-транспортна накладна. Поряд торгують деревами із села Бірки Чернігівського району. Їхній власник Віктор Авраменко пояснює, це самосійні сосни із земель запасу, які орендує агрофірма. Ми відбираємо собі, які можна, які ми вважаємо з товарним видом, ми їх відбираємо, продаємо. Заключаємо договір з агрофірмою, яка це робить. Вона нас наймає як підрядника, що ми зобов'язуємось розчистити поле це. І видає нам на підставі цього, ми составляємо двосторонній договір. Валентина прийшла вибирати сосну. Говорить, завжди купує тільки легальні дерева. Там чіпа нема на сосні, де її вирізали, допустим. Тобто ви обов'язково дивитесь, щоб був чіп, да, і документи, де вирощено. Дозвіл є на продаж. За словами Віктора Авраменка, на самосійні сосни чіпи не вішають. Які вирубає лісництво, їм чіпи видають. На самосійки раніше видавали чіпи, там фермерам видавали. Я міг там поїхати написати заяву, раніше б мені дали. Зараз по законодавству вони не мають права видати. На ялинковий базар у районі Кругу їдемо разом із муніципальною вартою. Тут один із власників має не всі документи. У нього відсутній дозвіл на торгівлю саме у цьому місці. Інспектор-ревізор Ярослав Попко складає адмінпротокол. За торгів невстановленого місця стаття 152 пункт 10.2.27 прав благоустрою міста Чернігів. Які штрафи можуть бути? Штраф вирішує адмінкомісія від 340 до 1700 гривень. Протокол відправляє на адмінкомісію. Через два тижні засідає адмінкомісія. Даний чоловік приїжджає на адмінкомісію і вирішується питання на покарання там. За словами заступника начальника муніципальної варти Ігоря Дєдікова, місця, де у Чернігові можна торгувати ялинками та соснами, визначив виконком міської ради 3 грудня. Було затвердження 20 місць після цього підприємства, яких бажали, хотіли здійснювати продаж новорічних ялинок, зверталися на парковку та ринок. Комунальне підприємство, заключали з ними договори, їм видавалось паспорт тимчасового розміщення, в якому вказано було квадратні метри та додавалась фотографія, де вони повинні розміщувати свої ялинки. Якщо десь здійснюється реалізація новорічних ялинок не за адресами, які вказані в рішенні виконавчого комітету, це незаконна торгівля ялинками. Перелік дозволених місць можна прочитати на сайті міської ради, каже Ігор Дєдіков. За його словами, муніципальна варта перевіряє такі точки торгівлі близько тижня. За цей час незаконних ялинок та сосен не виявили. Всі власники мали на них документи. Інспектори-ревізори склали 7 протоколів за торгівлю у невстановлених місцях. Дільничні поліцейські склали 9 протоколів, каже речниця Чернігівського відділу поліції Наталія Слабеняк. Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський та Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
Понад 21 тисячу сосен та ялинок заготовили державні лісгоспи області. Про це ЮА Чернігів сказав спеціаліст відділу обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Мищенко. Один із таких лісгоспів у Новгороді-Сіверському. Інженер з лісових культур Новгород-Сіверського держлісгоспу Володимир Салабута показує плантацію дерев для продажу. Тут маємо площу 2 гектари. От, значить, тут приблизно десь до 8 тисяч штук. Вирубується через деякий проміжок, щоб сосна мала місто для того, щоб рости. Значить, вона підрізається, убирається в рядах деякі сосни для того, щоб вона мала формувалася пишною та гарною. На цій плантації лісівники відмітили до 200 штук, які можна зрізати вже цього року. На місце зрізаних або де не прижилися чи пропали, навесні підсадять нові, каже Володимир Салабута. Новорічні плантації садяться для того, щоб, як кажуть, задовольнити потребу населення, тобто для реалізації новорічних сосен. Кількість лісів вона також не зменшує. Це, як кажуть, промислова плантація. Тобто, для того, щоб виробити на Новий рік. Кожну ялинку заносять до бази даних і помічають спеціальними чіпами, каже Володимир Салабута. Гальність можна побачити ось така бірочка. Ось така бірочка. Вона, значить, деревце реалізується, чіпляється на неї чіп. Зараз покажу вам. Чіпляється чіп. От. Реалізується і потім дані вносяться до системи електронного обліку деревини, де вказується лісгосп, лісництво, деколи воно було заготовлене, розмір новорічного деревця і за якою ціною його було продано. От. Або ще є самоклеюча стрічка, вона також є дійсна. Наш лісгосп використовує такі чіпи. От. І якщо воно на деревці є такий чіп, це вже, що воно заготовлено легально і воно продається також легально. Це всі новини понеділка. Я дякую вам, що цей вечір ви провели разом з командою Суспільного. Залишайтеся разом з нами і надалі. Теплого і затишного вам вечора.